На телеканалі РТБ «Час новин». Я Сергій Житловський. Вітаю вас. В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. У Рівному та області зростають ціни на проїзд у маршрутках та автобусах. Причина, кажуть перевізники, астрономічні ціни на пальне. Що потрібно? Солярка по 15 гривень. Узаконити новий тариф обласна влада обіцяє упродовж 2 тижнів. Невдовзі по тому своє рішення прийме і міськвиконком Рівного. На пагорбі Слави з'явились робітники і почали готувати частину території під забудову. Тут майже весь район гуляє з дітками, з колясками, і всі проти будівництва якогось. Міські ж чиновники запевняють, 8 соток землі пагорба Слави перебувають в оренді ще з 2008 року. Фабрика нетканих матеріалів шукає кваліфікованих працівників та просить владу захистити її від закордонної контрабанди. Возять без митного оформлення, чи то з митним оформленням в дужках, завозять всі види нетканого то виробництва з Туреччини, з Китаю. Рівненський письменник Василь Басараба презентував студентам свій роман «Страшний суд». Книга розповідає про Другу світову війну та повоєнні часи. Я обов'язково прочитаю цю книжку, бо дуже хороші і схвальні відгуки я чула про неї. Вартість проїзду у маршрутних таксі Рівного та автобусах приміського та міжміського сполучення на Рівненщині повинна збільшитися. Так вважають перевізники краю. Зі своїми розрахунками та пропозиціями вони звернулися до керівників Рівного та області. Кажуть, навіть для мінімальної рентабельності за нинішніх цін на пальне та автозапчастини вартість проїзду у рівненській маршрутці повинна бути щонайменше 3 гривні, а у транспорті міжміського сполучення розраховуватися за формулою 38 копійок за кілометр. Аргументи за і проти підвищення цін на проїзд слухав Роман Свирида. Востаннє тарифи на перевезення пасажирів на Рівненщині переглядали 3 роки тому. Тоді вартість проїзду в маршрутках обласного центру зросла від 1,5 до 2 гривень, а внутрішнє обласне сполучення подорожчало із 17 до 23 копійок за кілометр. Нині, кажуть перевізники, час знову повернутися до питання вартості їхніх послуг. Адже за 3 роки ціни на пальне значно підвищилися. На 80% як мінімум. З того часу, як останній час, перераховували тариф. Тобто майже в 2 рази подорожчало пальне, до того ж подорожчали запасні частини. Згідно українського законодавства, пояснює Валентин Демчук, переглядати тарифи слід при зростанні ціни на пальне вже на 10%. Тому перевізники пропонують негайно затвердити нову ціну на проїзд для мешканців обласного центру. Вона, кажуть, дозволить не працювати собі у збиток. Рентабельність все-таки зазначали мінімальну. Наша організація так само провела більш-менш усереднений розрахунок з рентабельністю 10% всього. В такому режимі, порахувавши оці тарифи, у нас вийшла вартість на середньому маршруті 3,60. Представники міської влади погоджуються, підняття цін на проїзд у Рівному не уникнути. 69 перевізників міста Рівного подали свої розрахунки. В залежності від моделі автобуса, відстані, на яких вони працюють, розрахунки різні. Вони в основному вписуються від 3 гривень і до 3,60-3,70. Рішення приймає, остаточне рішення про затвердження тарифу приймає міськвиконком. За законом, відповідне рішення про збільшення тарифів у місті повинне пройти процедуру обговорення з громадою упродовж місяця. Тому Віталій Миронюк закликає перевізників дочекатися засідання міськвиконкому 13 травня і сподіватися, що ціни на пальне до того часу дещо стабілізуються. Якщо буде, не дай Бог, збільшуватись вартість пального, а ходять чутки, скажімо, що воно може зупинитись на відмітці 17, а то й навіть 18 гривень, повірте, що це на грані колапсу транспортного забезпечення. Єдина надія на тролейбус, який сьогодні більш-менш працює стабільно. Не краща ситуація у галузі пасажирських перевезень і загалом по області. Через те саме подорожчання паливно-мастильних матеріалів та запчастин перевізники пропонують збільшити вартість розрахунку ціни на квитки із 23 до 38 копійок за кілометр.
Згідно із запропонованими перевізниками новими розрахунками, вже невдовзі вартість квитка на проїзд від Рівного до Костополя може зрости на 5 гривень. Втім, найбільше імовірне подорожчання вдарить по гаманцях жителів північних районів області. Адже вартість проїзду до обласного центру, скажімо, від Зарічного може сягнути 60 гривень. Зрештою, після тривалих обговорень перевізників із обласною владою сторони вирішили піти на взаємний компроміс – 30 копійок за кілометр. Законних підстав для перегляду на сьогодні немає, але в нас вже майже два тижні на сайті є обговорення нового тарифу. І новий тариф буде, він буде все рівно прийнятий, тому ми не сховаємося від цього, ми не підемо від відповідальності, що, і це треба усвідомити, що перевезення подорожчують. Якщо є пропозиція 30 копійок, то орієнтуватися всі мають на 30 копійок, а не так, що хтось захотів 40, хтось 50. Де-факто новий тариф вже розпочав діяти. У свою чергу обласна влада обіцяє знайти спосіб його узаконити упродовж наступних двох тижнів. Підняття цін на проїзд у міському, приміському та транспорті міжміського сполучення спокійно сприймають і водії, і пасажири. Солярка по 15 гривень. Як ви думаєте? Нічого не виходить. Ми їздимо, все в бак заливаємо. Мене трошки газ то. Що таке, чуть-чуть. А на дістопліві, то там взагалі завал. Якщо до 3,50, то вже, звісно, багато, але якщо до 3, то бачите, що робиться в державі. Все дорожче. Я думаю, що люди витерплять. Насамкінець і представники влади, і перевізники висловили готовність у разі стабілізації або ж зниження цін на пальне знову сісти за стіл переговорів та переглянути тарифи. І якщо буде можливість, то їх зменшити. Роман Сверида, Микола Мельничук, Дмитро Сидор, інформаційна програма «День». У Рівному на пагорбі Слави з'явилися робітники, які відгородили частину території і почали готувати її під забудову. Принаймні, так не на камеру, кажуть самі люди, яких сьогодні нашим журналістам вдалося там застати. Тим часом місцеві жителі, які гуляють там з дітьми, побоюються, що з початком будівництва втратять своє улюблене місце відпочинку. А от міські чиновники запевнили, 8 соток землі пагорба Слави в оренді ще з 2008 року на цілком законних підставах. Деталі від наших журналістів. Це територія пагорба Слави напроти обласної лікарні. Днями тут за зупинкою з'явились робітники і почали відгороджувати шмат землі металевими стовпчиками. Люди, які тут працюють, поки що не багатослівні. Кажуть, їх задача тут невелика. Цю територію вони повинні облагородити. Трохи згодом з'являється один із головних. Він називає себе Дмитром, але на камеру нічого коментувати не хоче. Того, що тут має бути будинок чи якийсь інший об'єкт, чоловік не підтверджує, але пояснює, цю територію давно треба було привести до ладу, чим його люди і займаються. Подивись, як само, дивись. Мрак, розумієш, мрак. Вроді, поки йдеш з вулиці, там не видно. Машину проїхав, не видно нічого. Знаєш, тільки сюди спустив, дивишся. Це ж кусок території сів під кусом, вибачте на слово, пасав і пішов далі. Але якби тут ще щось було в цьому парку трошки, правда, для людей. Іменно для людей. Рівняни, що гуляють тут поруч, до активізації робіт саме на території пагорба Слави поставились із підозрою. Люди цікавились, якби кажуть, облагоражують територію. Ну, забор якісь ставлять. Тут весь парк облагоражували без забору. Цю частинку через забором. Тут майже весь район гуляє з дітками, з колясками і всі проти якби будівництва якогось. Світло на ситуацію із цією земельною ділянкою проливає начальник міського управління земельних відносин. Каже, у 2008-му депутати Рівнеради погодились частину території пагорба Слави, це трохи більше 8 соток, здати в оренду. На той час, коли приймалось рішення, це було законно можливо. Дана земельна ділянка знаходиться в оренді. Офіс дизайн. Є таке приватне підприємство Офіс дизайн. З цільовим призначенням для будівництва об'єкта громадського призначення. Тобто, пояснює Василь Парчук, багатоповерхівки там не має бути. Може лише вирости щось на кшталт розважального закладу, кафе тощо. А поки, каже чиновник, які ж там плани у забудовника, місто ще не знає. Іван Марчук, Валерій Мартинюк, інформаційна програма «День».
Рівненська фабрика нетканих матеріалів шукає кваліфікованих працівників. Про це розповів її директор під час візиту на підприємство обласного керівництва. На нетканці розраховують, що місцеві заклади профтехосвіти збільшать набір на робітничі спеціальності. Втім, брак персоналу – це лише одна із проблем, з якими зіткнулися на підприємстві. Як працює промисловість нашого краю та яким чином її покращити? Відповідь на це запитання обласна влада вирішила з'ясувати одразу на підприємствах. У планах голови облдержадміністрації та керівників профільних управлінь – візити на деревообробні підприємства, до Рівне Азоту та на Скло Зорю. А розпочати вони вирішили з Рівненської фабрики нетканих матеріалів. Підприємство випускає матеріали для швейної, меблевої та взуттєвої галузей і виробляє спеціальний текстиль для вирощування сільгоспкультур та прокладення доріг. Наразі нетканка переживає не найкращі часи. На тлі погіршення ситуації в українській легкій промисловості торік тут відбувся спад обсягів виробництва на 20%. Попит на готову продукцію взагалі зменшився на третину. Керівництво провело дослідження та визначило основні причини такого погіршення. Всім відомо, що таке є, як возять без митного оформлення, чи так з митним оформленням в дужках завозять всі види тканого то виробництва з Туреччини, з Китаю та з інших країн, з Росії. Це по-перше. По-друге, держава відсутня на ринку легкової промисловості у розробці ноу-хау, наукових розробок. Ми самі спираємося на власні робочі сили. Третя проблема – це відсутність дешевих кредитів. Шляхи виходу з ситуації керівники фабрики обговорили з головою облдержадміністрації. Тут зазначають, маючи пільгові кредити, підприємство могло б модернізувати виробництво та освоїти нові види продукції. Чиновники згодні, унікальне для області виробництво слід захищати. Ми будемо пропонувати законодавчі зміни, так нашим будемо звертатися до наших народних депутатів, для того, щоб зобов'язати проєктантів, наприклад, використовувати в першу чергу при проєктуванні об'єктів, використовувати в першу чергу ті матеріали, які є вітчизняного виробництва. І лише якщо аналогів немає в Україні, лише в такому випадку використовувати іноземного виробництва. Інше нагальне питання – відсутність кваліфікованої робочої сили. На підприємстві бракує операторів, інженерів та слюсарів. Останніми роками профтехзаклади краю готують їх у значно меншій кількості. Тож підприємці та чиновники хочуть посилити співпрацю з освітянами. Зокрема, планується збільшити набір в технікумі технологій та дизайну та навчати молодь безпосередньо на виробництві. Володимир Струс, Валерій Мартинюк, інформаційна програма «День». 19 рівненських студентів стали багатшими. Сьогодні їм вручив стипендії міський голова Володимир Хомко. Грошові сертифікати отримали 9 студентів коледжів та технікумів і 10, які навчаються в університетах. Серед нагороджених не тільки рівняни, а й жителі інших районів краю. Розмір стипендій коливається від 750 до 1100 гривень в залежності від рівня акредитації вишу. Нагадаємо, стипендії мера виплачуються з міської казни в рамках програми підтримки молоді. За словами Володимира Хомка, до нагород представлені не тільки найрозумніші, а й найактивніші студенти рівненських вишів. Отримуватимуть ці гроші вони до кінця року. І коли нагороджуємо вам, то хотіли б, щоб всі в місті рівно розуміли, що це чесна нагорода і щоб всі хотіли на вас рівнятися. От хотіли такої мети досягти. Оскільки я відмінниця по результатах сесії, то мене висунули на стипендію міського голови. Правда, був конкурс, і я пройшла цей конкурс в коледжі, і ось я тут. На що? Ну, я думаю, на різні потреби, і що буде потрібно мені, що буде потрібно моїй сім'ї, на все, що мені треба. Завершилася експериментальна частина науково-педагогічного проєкту «Інтелект України», яка тривала 5 років у 6 областях України. Підсумки потішили освітян, тому вже нині він набуває поширення і на Рівненщині. На початку нового навчального року у 12 загальноосвітніх закладах регіону з'являться початкові класи, навчання в яких відбуватиметься за спеціальною розробленою програмою. Піонерами у цій справі стала Рівненський НВК число 12. Ще торік за новою методою у школі запрацювали 3 класи першачків. Про результати першого року навчання Людмила Васюха. Інтерес до педагогічних новацій ще торік проявили у Рівненській 12-й школі. Нову методу на озброєння взяли вчителі 3 початкових класів. З 1 вересня їх кількість планують збільшити до 5. Як експеримент ми минулому році брали дітей, які були фізіологічно і психологічно готові до навчання у школі. Однак ці діти не мали доволі високих набутих знань в порівнянні
з іншими дітьми за півроку діти здобули доволі високий рівень знань, і виокремити цих дітей серед загальної кількості учнів в класі практично неможливо. Нова навчальна програма – це спільна робота харківських педагогів та медиків. Нині вона затверджена профільним міністерством і рекомендована для впровадження. У рамках проєкту «Інтелект України» розроблено кожен урок для дітей початкової ланки. Завдання спрямовані на розвиток логічного мислення, зорової пам'яті, дрібної моторики. Зараз я спостерігаю, що діти з величезним задоволенням навчаються за цим проєктом. Нові зошити їм цікаві. Кожен місяць вони роблять маленьке відкриття. Мультимедійний екран, мультики, пісні – це все створює позитивну, чудову атмосферу у класі. Тепер вчителі не витрачають час на те, щоб розробити новий урок, а мають під руками уже готовий інструментарій. В рамках проєкту їх повністю забезпечують роздатковими аудіо- та відеоматеріалами. Усі завдання побудовані так, щоб підвищити пізнавальну активність дитини. В читальні написано «Озвуч мультфільм» і показують мультфільм. І ми маємо озвучити. Мені подобається, що ми вчимо нові пісні. Ми робимо різні магнітні завдання. А тобі цікаво на уроках? Да. На великих перегонах ми розв'язуємо приклади, а на зоряних перегонах ми відповідаємо на всякі запитання. Вартість навчання у спеціалізованих класах обходитиметься батькам у 150 гривень щомісяця. Ці кошти будуть витрачатися на придбання комплекту книжок-зошитів у кількості 10-12, за якими відбуватиметься навчання дитини. За 5 років, а саме стільки реалізується науково-педагогічний проєкт «Інтелект України», жодного випадку, коли б батьки перевели свою дитину із спеціалізованого класу в звичайний, не зафіксовано. А от вчинити навпаки заборонено умовами прийому. Навчальна програма розроблена до 4 класу, а вже нині триває робота над новою педагогічною методою для старшої школи. Людмила Васюха, Сергій Савта, інформаційна програма «День». Війна, Голодомор та життя за радянських часів. Про все це йдеться у романі рівненського письменника Василя Басараби «Страшний суд». Ця книга лише друга в прозовому доробку автора, але вже здобула визнання на всеукраїнському рівні. Сьогодні автор презентував свій роман перед рівненськими студентами. Свою книгу під назвою «Страшний суд» Василь Басараба розпочав писати ще 20 років тому. Але тоді історичний роман був не на часі, та й опублікувати його не було змоги. Потім відклав. Це відкладення відбулося на довгі часи, як кажу, майже на 15 років. Потім десь в 2010 році, почав його вже якась серйозна над ним засів, і вже він мене за собою тягнув. У 2013 році роман отримав відзнаку на конкурсі «Коронація слова». Василь Басараба каже, що дехто закидає його книзі надмірно за політизованість, але інакше розповісти про радянську епоху він не міг. Герої книги живуть в складний післявоєнний час, і аби вижити, легко міняють одну ідеологію на іншу. Зрештою, їхні негідні вчинки обертаються для них і нащадків страшним судом. До останнього автор сумнівався і у назві книги, бо мав абсолютно протилежний варіант – «Благословений час». Там якраз такий символ був, того, що ми, наше покоління, і моє покоління, післявоєнного покоління, і ваших батьків, ми жили в благословений час, по суті. В те, що «Страшний суд» може здобути популярність серед широкого кола читачів, повірили видавці з Харкова. 5-тисячний тираж Василь Басараба вважає успіхом, тим більше, що це лише його друга прозова робота. Письменник Віктор Мазаний зауважує, що поетичний досвід автору неабияк допоміг. Поетично цей напрямок в канву впливається дуже органічно. Він не псує прози, він додає їм нові лінії. Такі рецензії зацікавили студентів Міжнародного економіко-гуманітарного університету. Вони зізнаються, що зустріч з письменником спонукає ближче познайомитися з його творчістю. Мені дуже приємно, що сьогодні в стіни нашого університету завітав такий письменник. А головне те, що він саме з Рівного, що це рівненський письменник. І я обов'язково прочитаю цю книжку, бо дуже хороші схвальні відгуки я чула про неї. Чим далі дивуватиме читачів Василь Басараба, не зізнається. Але, каже, вже думає над новою книгою. Ірина Михайлович, Дмитро Сидор, інформаційна програма «День». Великодню символіку – писанки, кошики, янголята, українські рушники – представлено на виставці «Весна іде, добро несе», яка діє у музеї Бурштину. Організатори виставки представили колекцію ляльок-мотанок майстрині Ірини Зайцевої, керамічні крашанки Леоніда Гринбокого.
Відвідувачі виставки також можуть побачити авторські писанки з фондів Рівненського обласного краєзнавчого музею. Є тут і унікальні вироби, виготовлені руками дітей з особливими потребами, спілки інвалідів «Передзвін». У рамках виставки стартувала благодійна акція «Допоможи ближньому». Метою якої є допомогти діткам онкохворим, підтримати їх, тому що, як ми знаємо, на жаль, в Україні серед смертності таких дітей ця хвороба посідає саме друге місце. Вхід безкоштовний, вільний. Лише кожен може долучитися до цієї благодійної акції і скільки рахує за потрібне покласти у скриньку. Завтра чистий четвер – день, який під час богослужіння згадують таємну вечерю. Вважається, що вода в цей день має надзвичайну силу. За традицією, вмивання до сходу сонця позбавляє усіх хвороб та захищає від негараздів. У чистий четвер слід зробити генеральне прибирання та велике прання. Можна також прикрасити і обновити інтер'єр. Крім того, вже починають підготовку до Великоднього столу. У церквах запалюють особливу четвергову свічку, що символізує любов віруючих до Спасителя. По закінченню служби віряни намагаються донести цей вогник додому, не загасивши по дорозі. Вважається, що він вбереже оселю від пожеж, а родину від хвороб. І на сьогодні у мене все. Ви дивились головні новини області на телеканалі РТБ. Ці та інші сюжети ви маєте можливість переглянути на нашому сайті. Його адресу ви бачите на своїх екранах. А в студії працював ведучий Сергій Шідловський. До зустрічі в ефірі і нехай щастить!